Для мене головне безпека особистих даних, рахунку та емоцій. Парімач забезпечить. Гарантую. Парімач. Грають вони, перемагаєш ти. Як і більшість борців, борці Тернополя змушені тренуватися під відкритим небом. Як проходять ваші тренування на свіжому повітрі? Мабуть, скучили за килимом і, напевно, скучили вже за збірною. Так, саме так, вже трошки піднадоїв той самий карантин, так називаємо, на сидіти по домам, таке нічого не робити, але це не про нас, ми тренуємося, як і всі, напевно, на відкритому повітрі. Це кроси, резина, турнік. Тобто, я думаю, що нічого такого особливого, тому що на природі, в принципі, на вулиці це тільки є, от, в основному це от біг, резина, турнік, якісь спеціальні фізичні вправи виконуємо, але також, якби, знаємо, що є заборонена кількість зібрань, тобто ми можемо не один тренер, там, і один-два чоловіка, тобто тренуємося. В основному в групі ми роздаємо завдання кожному, що робити, потім нам йде віддача, хлопці кидають фотозвіти чи відеозвіти, що вони роблять, що виконують. Ну і кожному здаємо іменно, дивимося, кому що потрібно, і на то, якби робимо це. Розкажіть, будь ласка, про свій дебют на посаді старшого тренера збірної Ю-23. І, на мою думку, ви відмінно працюєте з Дмитрієм Леонідовичем, але Юрійович. Як ви? Дмитрієм Юрійовичем. Перепрошую, Дмитрієм Юрійовичем. Юрій Юрійович, це тата згадав. До речі, у Дмитрія сьогодні сина Олега день народження. Вітаємо Дмитрія. І саме він сьогодні мав бути гостем нашого ефіру, але все помінялось, каже, я буду святкувати. Вітаємо Дмитрія, вітаємо Олега Дмитрійовича. Отже, про підготовку і виступ збірної Ю-23 на чемпіонатах Європи та світу. 19-й рік був для вас вельми успішним. Так, був непоганий. Звісно, на чемпіонаті Європи ми привезли дві нагороди. Це був Владлен Козлюк та Артур Політаєв. На чемпіонаті світу ми вже мали три нагороди. Це Семен Новіков, чемпіоном, став переможцем чемпіонату світу. Достойно дуже боровся, порадував всіх своєю боротьбою. Так само Артур Політаєв став призером. І також це Максим... Максим Євтушенко. Євтушенко, так. Він на Європі не боровся, бо він тоді ще лікувався після травми, мені здається. Так, він тоді відновлювався. А на чемпіонаті світу він показав достойну боротьбу. Ну і в нас тоді ще на чемпіонаті, на останньому чемпіонаті світу Владлен Козлюк, на жаль, за крок від медалі залишився. І Грушин також, Олександр Грушин. Олександр грав там за медаль, боровся з білорусом, який на останньому чемпіонаті дорослими став переможцем. Досить успішний білорус. Максим Негода. Максим Негода. Борець з характером. Скажіть, будь ласка, ну все-таки про специфіку тренера збірної. Одна річ бути наставником для своїх вихованців, а я знаю, що ви з Володимиром Лучанко, з Андрієм Михайловичем сьогодні опікуєтесь і Володимиром Войтовичем, і Олегом Диким, і вашими тернопільськими легіонерами Василем Васильківським та Едуардом Стрільчуком. Ну і звісно... Андрієм Антонюк, звісно. Звісно, Андрієм Антонюком, так. Це зрозуміло, це свої, це рідні. А коли ви працюєте в збірні, ви працюєте з борцями вже сформованими, які представляють різні школи, різні регіони, в кожного з них є свій тренер. І чи легко з ними знайти контакт, і чи дослухаються вони до ваших порад? Звичайно, ми всі, в нас, в принципі, всіх спільна ціль – це медалі на чемпіонатах Європи, чемпіонатах світу. Тобто ми так же само бажаємо тільки кращого, ми допомагаємо їм. Тобто наша задача – допомогти. Тобто покращити їхні результати, це ще на рахунок збірної, ми, наша задача вже підвести їх під самий, от, основна робота це, в принципі, взагалі проводиться і на місцях, але збірні, наша задача це підвести їх, і останні там збори це вивести як на фізичний, як то кажуть, на кондицію психологічну і фізично нам їх підвести, на пік вивести кінцевий. І в останні ті самі моменти знайти якісь потрібні слова, підказати, що вони змогли повірити в себе і вийти, і перемагати.
А до речі, звичайно, коли ти індивідуально працюєш, в тебе як зона відповідальності трошки менша, ти працюєш, ти вдома, ти бачишся своїм, наприклад, якщо я працював, ну, я працював з нашою командою, в основному я більше приділяв уваги Андрію Антонюку, і ми працювали так з ним. Звичайно, ти працюєш, ти бачиш його частіше, ти, в принципі, кожен день з ним на зв'язку, ти розумієш, як він себе відчуває, як він виспався чи не виспався, ти приходиш, ти в той же самий день ти можеш поміняти план тренування, і все бачиш, що він десь чи є перегруження, чи ще щось. Тобто в збірні, ти, наприклад, це, якщо говорити про збірну, ти не можеш це передати на всю команду, ти, це індивідуальна робота. Тобто, в командній роботі трошки це зовсім відрізняється. Звичайно, можна індивідуально також звільнити, але якщо я вів, наприклад, Андрія Антонюка, ми з ними... Я розумів, що йому не вистачає того, я робив акцент на це, і я йому підказую, це шліфується не на одній тренуванні, не на двох тренуваннях, це не день, не два, це тижнями, місяцями, роками. Тобто, коли ти в збірні, ти не можеш приділити, наприклад, одному спортсмену стільки уваги. Тобі приходиться приділяти, якщо ти відповідаєш, там, вагова категорія, там, 82-87, то в тій категорії є декілька чоловік і в тій категорії. Зазвичай ти можеш підказати щось, але, якби, постійно біля когось одного знаходитися, це не так просто. Тобто відрізняється, специфіка зовсім трошки інакша, але приходиться якісь більш не так вдаватися якісь дрібниці, тобто допомагати їм якимось, от, підказувати, над чим більше працювати. Ну і вони самі працюють, управляють. Прислухаються, звісно, хто хоче. Ми всі заінтересовані в результаті. До речі, Максим Євтушенко з Краматорську, який був призером, здобув бронзу на чемпіонаті світу і був гостем, учасником нашого турніру, казав про те, що вам вдалося створити дуже хорошу дружню атмосферу в команді. Ви повністю взяли на себе всі клопоти борців, створили їм надзвичайно комфортні умови, і він сказав, що це відчувалося, і це допомагало їм налаштовуватися на поєдинки і перемагати. Розкажіть, наскільки важливо є ця хороша взаєморозуміння і дружня атмосфера в команді? Ну, це, опять же, починається все, як ви правильно, взаєморозуміння, з поваги один до одного. Ну, тобто ми розуміємо, що дехто недавно тільки, якщо Дмитрій Юрійович тільки недавно зійшов з килима, буквально рік назад, півтора року назад. Він зійшов, він зі всіма, багато хто з ними ще, як то кажуть, молодь підключалася до дорослої збірної. Тобто знайти цю грань, щоб вони довірили, повірили, що вже прийняли як тренера головного, старшого, відповідального за Ю-23. І вже прийняли його не як спортсмена, товариша по команді, старшого, а вже як тренера. І, тобто, виконувати ті завдання і прийняти його як тренер, це немаловажно. Але мені здається, нам вийшло. Звичайно, не все так гладко, якби, наприклад, хотілося, але гладко не буває. Ми не шукали легких шляхів. Тобто, вийшло, в принципі, вийшло, як вийшло. Ми старались, ми хотіли. Що рухало? Рухало нас, якби, наша молодість, позитив, заряд, енергія. Щось зробити, щось своє внести, якісь, можливо, не знаємо, чи були там кардинальні, чи не були, зі сторони, напевно, відніше. Результат останній чемпіонат світу в Ю-23, звичайно, можна говорити, що можна було і більше медалей, і так можна було, але я думаю, що виступ був вдалим. Ну, чи приносить вам радість і задоволення робота в збірній? Знаєте, саме от іменно от такі моменти, коли от хлопці стають на п'єдестал, і в той момент ти бачиш ту працю, яку ми проробили всі разом, і є результат, тоді оці моменти вони якби надихають далі рухатися. А звичайно, робота буває і напружена, і не завжди все виходить і в спортсменів, і в нас. Але щоб довіряли. Якщо ми будемо довіряти одне одному, ми будемо розуміти, вони деколи, можна, я кажу, є спортсмен, є тренер. Якщо спортсмен довіряє тренеру, відчувається, що є довіра один в одного, він виконує, навіть на тій самій довірі, вірячи в те, що ми робимо, ми можемо досягнути хороший результат. А якщо будуть сумніви, постійно піддавати сумніву, що це ти, ну, що ви даєте, що це за тренування, що таке. Тобто, ну, якщо постійно шукати якісь прискіпливість, прискіпливим бути, то, звичайно, ну, воно читається результату, я думаю, що ні. Що потрібно робити, щоб завоювати довіру борців? Що потрібно робити?
я скажу, робити свою справу, і коли ти її любиш, ти віддано її робиш, тоді це відчувається, що ти це щиро робиш, і це спортсмени відчувають, вона передається. Напевно, от так. Давай згадаємо, як все починалося. Ви прийшли до борцівського залу, коли вам було 11 років. Вашому першому тренеру Андрію Михайловичу було 18, він був вам за старшого брата. Взагалі, розкажіть про ваші стосунки, як ви починали працювати, і взагалі, як ви прийшли в боротьбу? Ну, я все порівнюю боротьбу. У нас тоді з'явилася секція боротьби в школі. У нас було 10 шостих класів, в кожному класі було по 30 чоловік. Тобто школа була велика по кількості дітей. Тоді практично всі хлопці з тих шостих класів, практично всі тоді ходили до Андрія Михайловича. Тобто ми приходили, у нас чоловік 50, було 60 на тренуванні. Ми так і граємо там регбі на колінах, половина наверх там іде, якби на шведську стінку вилазить, половина і грає. І ти займалося дуже багато. Це був перший самий набір, і з того самого першого набіру якби залишився я сам. Звичайно, Андрій Михайлович, терпіння безмежне, тому що я як і залишав боротьбу, і він постійно, і може прийдеш, я пам'ятаю, якось я пішов там на футбол, на якісь щось таке качатися ходив, а він все там приходь, якби таки він не вказував, але якби дисципліну тримав, але якби він привив любов тут мені до боротьби, і тоді я пам'ятаю один момент, якийсь переломний стався, все, я захотів досягати якихось перемог, бути чемпіоном, тоді якраз появився ще, пам'ятаю, журнал «Чемпіон», це був 96-й рік, Олімпійські ігри, В'ячеслав Олійник, тоді я тоді, пам'ятаю, все переглядав, ці сутички, Андрій Миколайович Калашніков, як боровся, до речі, зараз якраз так само в нас в штабі допомагає нам тренерському, працюємо разом. І це, напевно, все от таке його, кожна повсякденна його така турбота і робота непроста. От він і привив мені цю любов до боротьби. Віталію, як ви сказали, з класу залишилися ви один. Так. І вас також відвідували такі підступні думки покинути тренування, тому що це боротьба – це важка праця. Хто вас, я так розумію, Андрій Михайлович знайшов правильні слова і переконав вас все-таки продовжувати тренуватись. Як він зумів вас зацікавити і як зумів дійсно закохати в боротьбу? Я чесно кажучи, він добротою, порядністю, він любив свою справу. Я кажу, якщо ти відчуваєш от цю доброту, людина, яка щиро робить свою справу, ти їй можеш довіритися. Певно, тоді так і сталося. Він дійсно жив нами, він дорожив, він постійно, тобто він нас якби завжди формував як команду, що ми дружили всі разом, спілкувалися. Тобто були такі речі, які от попливали на мене, і це якось як перейнялося. В той період він мені був як другий батько, тому що наші батьки тоді, в принципі, тато мій не їздив за кордон, але наші батьки тоді, ну, Західна Україна нас, як то кажуть, завжди від'їжджала за кордон, багато зарічан, моя мама завжди була за кордоном, тато мав свої, як то кажуть, справи. А я кожен день, як то кажуть, тренування, школа і от змагання. І бачилося, як він, наскільки це все щиро робилось. І ця любов так якби переросла от боротьбу і відносини, як ми до сих пір, як ми працюємо. Він зараз мій кум, він директор школи, я старший тренер школи. Працюємо, звичайно, є якісь, як я б не назвав це недорозуміння, але як кажуть, якісь свої погляди, що в мене, що в нього досвід, напевно, в мене може якісь, не знаю, молодість. Ну, але ми знаходимо спільну мову, і мені це якби кажеться. Є рис характеру, які є в нього, що... Ви знаєте, я не раз спостерігав під час змагань, коли змагаються діти Тернопільської школи, як і Андрій Михайлович, як Володимир Лученко, як ви всі разом вболіваєте, дійсно, знаєте, така відчувається, знаєте, родинна атмосфера, ви дійсно одна команда, відчувається, що є такий братерський дух між вами, от, і це, я думаю, і виховує дуже правильно дітей. Взагалі, які риси, Віталію, формує боротьба в дітях? Опять же, це
не формує характер і в той же самий час і відповідальність, і наполегливість, і працю, і, тобто, і дружні відносини, і повагу. Тобто тут набір якби рис, тут немає якоїсь звичайно одної конкретної, тобто це людські відносини, це взагалі все. Але ціль, якщо ми хочемо досягати якихось успіхів, це ми маємо робити те, що не роблять інші. Ми маємо трудитись набагато більше, маємо, і тобто ми, якщо працюємо на результат, ми працюємо на результат. Я привик, якби навчений так, працювати на результат, сам хотів, звичайно, хотілося б і кращих досягнути результатів. Не вийшло так, але я надію, що учні наші, нашої школи, мої перевершують результати. До речі, як ви вважаєте, вам вдалося, от я так розумію, зараз почув, тому і виникло запитання, не вповні реалізувати себе на килимі, так? Получається так, мені якийсь певний період щось мені не те, що мені там заважало, в мене переслідували мене постійні травми, не знаю чому, зараз розбираюсь, в принципі, десь доходжу до якоїсь слова, чому так відбувалося. Але, тим не менше, це досвід, це ні в якому разі я ні про що не жалію. Я робив, я жив, так само, як то кажуть, віддавався повністю боротьбі. Що маємо, то маємо. Далі буде. Закінчив кар'єру спортсмена, став тренером, також дякуючи Андрію Михайловичу, тому що я знаю, що якщо ти хочеш бути професійним спортсменом, це бути чемпіоном, ти повинен трудитися, не покладаючи рук. Так само, якщо ти хочеш бути хорошим тренером, це, в принципі, ті самі риси мають бути, це треба трудитись, віддавати справі, любити її. Я, в принципі, не планував, якби бути тренером, не хотілося, бо я розумів, що це опять ті самі постійні роз'їзди. Як в мене вже тоді вже дружина була, я опять же розумів, все буде в роз'їздах, опять буде якісь непорозуміння. Ми зараз обов'язково про це поговоримо. У мене таке запитання. Хтось від когось із борців, я не пам'ятаю, хто це сказав, дякуючи саме вам і вашому контролю, ну і Андрія Михайловича, звісно, також, але особисто вашому, ви настільки, як ви сказали, працювали разом з Антонюком, ви настільки контролювали Андрія, кожен його крок, ви настільки його так само направляли на цей шлях до успіху, що саме завдяки такій відданості, такому дійсно прискіпливому контролю Андрій досягнув без вас, переконані спеціалісти, цього би точно не сталося. Це мені треба сказати, підтвердити чи оправдати. Так чи ні сказати? Я просто знаю, що ви боролися, дійсно тренувалися, боролися разом з Андрієм. І безумовно, як ви сказали, він робить, він продовжує виконувати вашу місію на килимі, і ви йому в цьому допомагаєте. Так, звісно, Андрій специфічний хлопець, я знаю, що є багато всі, які от мають хлопці з результатами, вони є якісь неординарні особистості, вони якісь трошки відрізняються від інших. Андрій також такий специфічний хлопчина. Ми були постійно тримали його під контролем, але я вважаю, що сам настільки, якщо ми контроль. Він до певної міри якийсь дає, напевно, результат, до якогось певного періоду, тому що наступає якийсь час, коли ти, напевно, втомлюєшся, він втомлюється від того контролю, ти втомлюєшся від того контролю над ним, і потім якийсь такий настає період, що... Тобто має бути однозначне розуміння і довіра один одному, і праця, і спільна праця, і бажання не тільки одного тренера має бути, а також і має так само хотіти сам спортсмен перемагати, і він повинен розуміти, для чого він це робить, виконувати завдання тренера. А якщо хоче це тільки односторонньо, хтось один, як то кажуть, з команди, чи тренер, чи спортсмен, ну, не знаю, чи довго тривалий буде результат. Тривалий час ви тренувалися в Миколаєві, і ви сьогодні підтримуєте дружні стосунки з Сергієм Белобабою, Михайлом Ніколаєвим, з вашими друзями по збірній. Ви тренувалися під проводом Володимира Даниловича Новохатька, видатного борця і хорошого тренера, який теж тривалий час виступав за Тернопіль.
Розкажіть трішки про цей період вашого життя. Ну, в Миколаїв приїхав в 2000 році, коли мені було 18 років. Ми вже тут всі тренувалися в Спартаку. У нас тут є таке, думаю, що вся борцівська спільнота знає, що це за Спартак, це наш Тернопільський замок. Ми тренувалися. Я вже тоді якби перейшов в старшу групу, пішов вже тренувався якби Володимиром Новохатьком. І в 99-му році Новохатько Володимир Данилович переїхав в Миколаїв, йому там запропонували кращі умови для тренувань. І він туди переїхав. І через рік буквально також і я переїхав в місто Миколаїв. Там досить, там хороша база була і є, як матеріальна, так і там тоді був хороший дуже котел, тренера. Тоді ще, коли я переїхав в тому році, там ще тренував Дмитро Борчук, тренував, був в збірній України, також він Закамалдін. Потім Сергій Біспалінко, Сергій Петрович, ну і Володимир Данилович Новохатько. Також Василій Константин Владимирович. Тобто там був такий котел досить потужний. Там було на кому рости, з ким тренуватися. І я так... Ми рішили, що якби, краще для моєї кар'єри буде переїхати, якби для росту переїхати в Миколаїв. Тоді в Тернополі трошки це все якось так занепадало. Всі так роз'їхалися. Перед тим, буквально за рік, як поїхав Новохатько, з Тернополя поїхав Баламутов. Поїхав в Київ, який зараз також працює в місті Миколаєві. Якось так вийшло, що тренувати якби старшу дорослішу групу тут не стало. Кому? Віталій, так, прийняти таке рішення. Так, і все-таки в 2007 році, давайте згадаємо, збірна під керівництвом Нельсона Маяковича Давидяна виборола Кубок світу в Туреччині. Це була... Розкажіть, будь ласка, про цю подію. Це був дійсно надзвичайний успіх. Це було... Так, це була знакова подія. Я тоді попав в збірну, тоді став чемпіоном України. Не пам'ятаю, чи це був чемпіонат України, чи це був Кубок України. Ще я переміг і на чемпіонаті... Я переміг, ми зразу, у нас був кубок, це був десь лютий місяць, ми тоді поїхали в Турцію, в Анталію, і ми тоді попали, жеребьовка у нас була в групу, ми попали збірною Турції і збірною Грузії. Ну, як то кажуть, не особо всі були обрадували жеребкуванням, якби команди досить такі серйозні, якби самі турки, які хазяїва, які приймали цей кубок світу, і ми, наша перша зустріч була от з турками, ми її перемогли, їх. І потім ми грузинів також перемогли, і після того ми повірили в те, що з хлопцями, що ми можемо стати володарами Кубку світу. І всі вечором, вже коли ми гуляли, вже ми вийшли якби така фінал, на сьогоднішній день ми мали боротися з збірною Сполучених Штатів Америки. Ми всі домовилися навіть, що якщо ми переможемо, то ми всі постежимося аналізу, що ми в кінцевому результаті і зробили. Прямо там, в Туреччині, всі? Прямо там всі, після того, як ми... Прийшли, стали переможці, прийшло нагородження, ми пройшли допінг-контроль і зразу поїхали на моє готель, і там всі зразу, як то кажуть, один на одного. Були спротиви, вроді всі домовилися, але не всі спочатку хотіли, але всі постриглись на лисо і приїхали, може, як в Київ. Всіх нас в Києві зустрічали вже лисих. Віталій, ви вже казали про те, що дійсно у вас часто траплялися травми. І в 2009 році під час збору, підготовчого збору до чемпіонату Європи в Конча-Заспі, буквально за день до контрольних сутичок, у вас сталася серйозна травма плеча, і ваш виступ на чемпіонаті Європи був під загрозою. Тим не менше, ви не здалися і зробили свою справу. Розкажіть про цю ситуацію. Так, 2009 рік такий був, виявився, особливо це чемпіонат, останній збір, заключний збір, Конча-Заспі перед чемпіонатом Європи, коли ми готувалися. Непростий видався, я готувався до чемпіонату Європи, дуже настраювався. У мене, як було не те, що я там вірив, я знав, а було перечуття, що я готовий, що я буду боротися за медалі. І буквально в нас останнє, як не останнє тренування, а тренування сьогодні, останнє там завдання, там 30 секунд дають. Я тоді в парі стояв з Васею Речибою. Завтра у нас контрольні сутички. Я стояв в парі з Васею Речибою. Ми щось так вже останні 30 секунд.
А тоді в мене був якби готувався суперник, такий ще тоді Мішан боровся. Він тянув зворотній пояс. І я вас речі попросив вас, потягни мене, типу, зворотній пояс, хочу постояти, щоб відчути, ти тащиш. Він каже, та може ж не треба, ти вже всім підзамучились, каже, ні, давай потащи. І це останнє якби дія, тих 30 секунд, партер, я внизу, і він бере на зворотній пояс, і в мене якби вивих правого плечового суглоба. Ну, ми на тому місці, ми зразу хлопці допомогли мені поставити на місце, вставили це плече, ну, але, відповідно, в мене така гематома зразу. Ну, і все, якби в голові зразу все, яка боротьба, які контрольні сутички, які чемпіонат Європи. Ну, але мені допомогли, якби, тренера, і був тоді зі мною і Баламутов, Олег Володимирович, всі, якби, мене підтримали, допомогли мені повірити в себе. Якби вже ніяких, в принципі, уколів, нічого ми не могли робити, бо тому що ми не встигали відправити ВАДу, дозвіл на те, щоб нам дозволили щось сколоти для підтримки плеча. На слідчий день просто мені тоді якраз був головний тренер збірної України, це Олександр Васильович Котовий, сказали, а за нашу вагову категорію відповідав Казаков. Сказали, якщо ти хочеш боротися на чемпіонаті Європи, завтра контрольні сутички, тобі потрібно боротися. Я не міг повірити, думаю, хоча б день-два. Кажуть, ні, завтра ти борешся, ти як контрольні сутички. Що ти виграєш, ми будемо дивитися ще по контрольних сутичках, як ти будеш боротися, будемо приймати рішення. В цей ж день я приймаю рішення, що я буду їх все-таки боротися. І дві контрольні в мене сутички було це з Ваською Речибою і з Абдулаєвим. Булатом. Булатом. Так, да, Булат Абдулаєв. Це ми такі все суперники були. Я виграю ці контрольні сутички і їду на чемпіонат Європи. Це буквально сутички і через 10 днів на чемпіонат Європи. І стаю бронзовим призером чемпіонату Європи. Тобто, от на такому, якби, не знаю. Звичайно, я беріг, я осторожнічав, якби переживав за плече. Але якби воля до перемоги, воля плюс характер, як то кажуть, був результат получився. Віталій, на щастя, рука не підвела на Європі, все пройшло спокійно, так? Так, на Європі не підвела, звичайно, та бронзова, як то кажуть, медалька була в копілці. Звичайно, потім я провів ще одне оперативне втручання, мені приходили, бо почесно підводило, але тоді медаль була. Віталій, дійсно, ти вже сказав, що не збирався ставати тренером. В тебе, мабуть, були інші плани після завершення спортивної кар'єри. Як все-таки ти став тренером? Я не скажу, що в мене були прям плани, що я знав вже, що я от закінчую сьогодні там спортивну кар'єру. Я ще довго не міг змиритися з тим, що я вже все, мені треба зав'язувати, я ще в півроці, але я пам'ятаю, на тренуваннях тренувався там з молодшими, якби збори проходили, я їх, не то що говорю, я їх там не відчував, але я з ними якби така, легко справлявся на зборах. Потім мені прийшлося зробити третю операцію. Після того, як я зробив операцію, я вже на слідуще, це буквально через рік я виступав, вже почав тренуватися, підготувався. Виступ чемпіонат України, я тоді програв Шишману Олександру. Я вже відчув, що я вже не той, і мені треба було змиритися. Хоча десь в душі я не хотів, ще хотіло боротися, але я вже відчував, що не можу, що пора, якби то кажуть, молоді піджимають, і пора відступити. І не скажу, що я був готовий, зразу в мене був план, чим займатися. Це такий навіть тяжкий період, цей перехід, як то кажуть, таке невільне плавання, це в інше життя вже виходить. Тому що у нас спортивне життя, воно, в принципі, за нас сплановане. Це тоді в нас, коли ми тренувалися, це був чемпіонат України, чи Кубок України, чемпіонат Європи. Чемпіонат України, чи там, чи Кубок, бо вони мінялися раз, міняли то літом, то зимою проводилися чемпіонат світу. Такий план, якби був своєрідний, і постійні збори. Тобто кожен рік, з року в рік, ти розумієш, що тебе чемпіонат України, виграєш чемпіонат України, ти ж там на Європу. Чемпіонат Кубок України виграєш, їдеш. Тобто був такий певний план, і ти в ньому, так би така, 10 років жив, ти привик до того плану. Ти розумів, і ціль тебе була Олімпійські ігри. Тобто є ціль, план, і ти по ньому йдеш. А коли ти закінчуєш з боротьбою, ти розумієш, що в принципі ти нема в тебе ніяк така. Ну, цілі є, звичайно, але вони були інакші, ти все на це поставив. Провалюєшся в порожнечу, так? Так, звичайно, провалюєшся в порожнечу, тому що ти тут на слуху, ти завжди тут спорт, ти про тебе знають, про тебе чують, а тут куди бігти? Як то кажуть, що робити, і тут от... Віталій, хто в цій ситуації прийшов на допомогу, хто простягнув
Цей момент, опять же, Андрій Михайлович, якби підштовхнув мене до цього кроку, бо я кажу ще раз, ну не хотілося, опять же, розумієш, це ж постійні переїзди, що тренерська робота така сама, це постійні поїздки, поїздки, відсутність вдома. Якось не хотілося, хотілося якось. Андрій Михайлович, мене так гарно. Коли ти закінчуєшся кар'єру, ти все одно ще приходиш постійно в зал. Попри вийця, ти приходиш кожен день тренуєшся. Він мені каже, дивися, ти ж все одно кожен день в залі. Що тобі мішає ще, наприклад, плюс передавати свій досвід, і ти будеш, ну, ти, він мене не підганяв, він не заставляв все приймати рішення, він очікував, теж очікував. І, як таке, напевно, наблюдав десь за цим. І воно так десь склалося, що, ну, склалося, як склалося. Вже 6 років, як то кажуть, тренуємо. І досить непогано виходить, судячи із результатів. Віталію, але хочу стриматися, да. Таке запитання. Все ж таки, ви правильно зауважили, що тренерська доля – це постійні відрядження, переїзди, збори, змагання. Як родина підтримує вас? І чи вони розуміють батька і чоловіка? Ну, коли ти сам і з дружиною ще, як то кажуть, ти... Ну, можна з цим миритися, коли з'являються дітки, це ще додаткова нагрузка, тому що вони постійно хочуть бачити батька вдома, щоб він був біля них. Син вже в мене зараз трошки доросліший, йому 10 років буде в цьому році, але дочка в мене, вона скоро в неділю буде 4 рочки, і вона мені постійно, коли я тільки телефоную десь зі зборів, вона, ну коли ти вже приїдеш, так? Коли ти вже приїдеш? Ну чому ти так довго? Що в тебе за робота така? Типа, лишай свою роботу, будь з нами. Ну, і після таких слів ти якби, опять же, задумуєшся деколи. Ти не маєш часу на своїх дітей, ти виховуєш тут, ну але треба ставляти пріоритети, розуміти, чого ти хочеш, які цілі. Поєднуємо. Не просто, але поєднуємо. Коли я йшов на тренерську роботу, навіть не на тренерську, а в збірну, то ми радилися з дружиною, тому що вона розуміла, що це постійні збори. Ну, якби погодилась, вона розуміла, що мені це, я живу цим, для мене це мої емоції, це моє. І вона мене підтримала, але опять же, коли ти починаєш їздити, це частіше, вона задає питання, ну може вже Віталію, хватить. Віталію, як зараз під час карантину дійсно є можливість більше часу приділити дружині, дітям? Я сьогодні, в день, коли розмовляли, Злата від тата не злазила. Розкажіть, чим займаєтесь з дітками? Граєтеся, в що граєтеся, як проводите вільний час? Ми часто граємося, діти на двір ходять. Ходимо на двір з сином, ми бігаємо зарядки також, привчаю його трошки до спорту. Я його не заставляю нічого, але, як кажу, можливо, ти не будеш там спортсменом. Спорт, але спорт в тебе повинен в тому житті бути присутній. Тобто ти повинен однозначно займатися спортом. Не можна професійно, але... То ти маєшся підтримати в спортивній формі. Це я йому наголошую, це він підтримує. Не завжди йому хочеться зранку вставати, але тим не буде. Буде боротись. Син буде боротись. Чесно кажучи, я сумніваюся. Які в нього інтереси? Він комп'ютерні ігри, опять же. Він ходив на танці, він ходив на боротьбу. Куди він ще? Він хоче зараз на баскетбол. Він себе шукає, напевно, що зараз. Він поєднує, він ходив на бокс. Також я не скажу, що він там ходив дуже довго на якісь ці секції, але він пробував і бокс, і боротьбу. Ще він хоче плавання. Кажу, зараз він хоче попробувати на танці, ходив на якісь на брейк-денці. Тобто син себе шукає. Ну, але, до речі, оці комп'ютерні ігри, гаджети, це просто пошесть нашого часу, як з цим боротись. Я не знаю, Олександр, ви скажіть, а ви як з ним боретесь? Я думаю, що ви так залежите. Можливо, не від ігор, але... До речі, соціальних сетей, ви мені нагадали ще одне цікаве запитання. Пару днів тому я вітав В'ячеслава Олійника з днем народження, і в мене раптом виникла ідея, а чи не поспілкуватися нам в такому режимі? Я кажу, В'ячеславе, є така думка, через Zoom вийдемо, і він мені сказав наступне. Телефон я використовую виключно, навіть не для спілкування, а для того, щоб домовитися про зустріч. Тому що спілкуватися треба зустрітися з людиною, бачити її очі.
І я знаю, що ви в цьому, я дуже здивувався, до речі, тобто теж, і ви теж відмовилися від соцмереж, видалили себе з Фейсбука. Розкажіть, чому і чи стало у вас після цього більше часу, і взагалі, як це, в чому причина? Ні, я себе не видалив з Фейсбука, я себе не видалив з Інстаграма. Фейсбук я навідуюсь дуже рідко, можливо, раз в тиждень, можливо, раз в два тижні. То я часто просто відправляю якісь відеоролики чи посилання, і ти, якщо не хочеш переглянути, тебе відправляє зразу, перенаправляє Фейсбуку, тому що взагалі і в основному ті ролики або в Фейсбуці, або в Інстаграмі. А так, щоб заходити кожен день, я в Фейсбук відмовився, дійсно. В Інстаграм деколи заходжу, є пару людей, з якими там, чи напрямками, які я відслідковую, я хочу, можливо, щось вони нове викидують, я так відслідковую. В один період, дійсно, воно відчули, що якісь залежність, чи, наприклад, ти починаєш тобі просто, уважно, просто, тобі... просто без причини заходиш туди, так? Так, так, звичайно, все одно я марнуєш час. Телефоном, да, тому що в мене я, звичайно, кажу, як я з телефоном, це все одно вже привичка. Деколи ти дивишся телевізор, ти все одно автоматично береш телефон в руки, навіть подивитися, чи яка година, і ти себе ловиш на цій думці, що ти також залежний вже. І я старався, не то, що я там спеціально борюсь, але я розумію, що це має бути, в принципі, це має бути якась ціль, для чого я це роблю. Просто сидіти, тратити час в соціальних мережах. Не бачу сенсу. Якби в мене, наприклад, там щось мені потрібно було, чи я, наприклад, там, як то кажуть, якісь не то, що піар, висвітлення чогось, я бовів якісь там блоги, щось я там пропагував, як дехто там ведуть, щось показують, щось інтересне ведуть. Можливо, так. А так як я цього всього не роблю, заходити постійно і, як то кажуть, колекціонувати лайки, мені це не інтересно. Супер порада для борців, тому що сьогодні, ну дійсно, телефони, гаджети, це, ви правду сказали, мабуть, залежність, я не думав про це. Я сьогодні про це подумаю. І скажіть таку річ, чи складно було утриматися від цієї залежності? Я кажу, якби я повністю відмовився, от я ще не повністю, тому що все одно треба бути якби в курсі якихось певних справ, що відбувається, зараз в основному все висвітлюється якраз в Instagram, Facebook. Тобто деколи приходиться, не то, що приходиться, а хочеться зайти, щоб щось розуміти, що відбувається, що, тому що новини я також стараюсь не дивитися. Зараз всі спілкуються, в основному це всі в месенджерах або там Telegram, є багато Telegram-каналів. Це все таке зараз, виходить, ми як замусорюємо свої голови тим всім, і ще розбиратися, де правда, де неправда, це теж також непросто. І коли ти починаєш дуже багато різної непотрібної інформації проходить через ці всі джерела. Погоджуюсь цілком. Віталію, сьогодні краще прочитати хорошу книжку. Яку порадьте? Ну, я останню читав, це я читав Алекса Фергюсона «Менеджмент у стилі Манчестер Юнайтед». Це якраз про великого тренера, як стати чемпіоном. Мені вона дуже зайшла, тим більше, що я також тренер. Звичайно, наші види спорту відрізняються, доволі сильно відрізняються, але багато чого інтересного, як провести час за книгою. Я не скажу, що я там читаю дуже багато, але люблю хороші книги почитати. Остання з книг, яку я був прочитав, це була ця книга, а зараз читаю, там в мене щось так, я собі ще раніше був купив про Стіва Джобса, там, людина, яка мислила по-іншому, і от зараз її читаю. Читаєте, як мислити по-іншому, як змінити мислення? Так, звичайно, зараз дуже важливо, як то кажуть, мислити, тому що, наприклад, в мене син, який вчиться в школі, я розумію, що зараз, ці карантини, ми зараз так само якби приймаємо участь в їхньому не тільки виховання, вже в навчанні, тому що ми мусимо з ними вчити уроки, вивчати. Але я дивлюсь ці всі програми, я не те, що засуджую, я там говорю, але стільки воно все швидко зараз все міняється, їм до сих пір ці всі програми так подають. Я не те, що там кажу, що нашу освіту там засуджую, але я розумію, що це тільки якщо він закінчить школу через років 10, то це настільки відбудуться ще більш кардинальніші зміни, що можна залишитися, як такає, за бортом. Віталію, повертаємося до боротьби. Дуже дякую за мудрі поради. Дійсно читати, дійсно вдосконалюватися.
І це дуже важливо, не витрачати час на марні речі. І все-таки говорячи про боротьбу, аналізуючи світову боротьбу, тому що ви дійсно переглядаєте поєдинки, ну, по-перше, найсильніших борців. І сьогодні ми знаємо, без функціоналки, без фізики, без потужності, так, і, звісно, майстерності перемагати на килимі нереально. Чого, аналізуючи ці от світові тенденції, бракує інколи нашим борцям? На що потрібно робити акцент в підготовці? Що потрібно робити акцент? Це та сама індивідуальна робота, напевно, що. Тому що, я кажу, ну, деколи в нас, як от нас вчило, звичайно, це є системність. Якщо ти тренуєшся, чим більше, тим краще. Це системність, да, є. Але, зазвичай, опять же, зараз буває не завжди краще комусь. Я замічу, що це в деяких випадках, що якщо ти там, тобі щось не вистачає, ну, зазвичай люди приїжджають, проіграв на якихось змаганнях, все, він починає там, питають, більше бігати, більше піднімати штангу, там чучело кидати в рази більше. Я погоджуюся, але деколи просто робота над собою, тобі деколи не вистачає роботи над собою, я просто в мене там зауважую, є спортсмени. Самостійної роботи вдома, так? Так, робота над своїми помилками, над тими моментами, які, як то кажуть, нюансами і дрібницями, але, звичайно, в великому спорті дрібниць не буває. І ті моменти, яких деколи не вистачає, то саме роботи над собою, коли тобі важко, ти заставляєш, ну, знаходити, іменно тренеру деколи буває, знаходити потрібні слова в потрібний момент, підбадьорити спортсмена, знайти в ньому той внутрішній, що він повірив в себе. Тобто це не значить, що тільки, бо він може зав'язати навіть того спорту, він просто в нас, і от зараз є момент такий, я наблюдаю, хороший спортсмен, в нього все технічно дані, але він чуть коли важко, він зразу ламається. І це... Чим це пояснити? Він не хоче терпіти, хоча він, коли він тренується, все, він типу терпить, але от іменно коли момент відповідальності наступає, він... Ламається і все, як таке закривається, він сковується, і от цей момент – це психологічний більш такий бар'єр. Звичайно, деколи нам, тренерам, приходиться бути психологами, хоча, як кажуть, є в цих країнах розвинутих, є спеціальні спортивні психологи, які працюють, допомагають над цим. Нам деколи самим це приходиться. Хоча, я знаю, що і в нас є такі спортивні психологи, які також працюють над цим. Я рахую, що такі моменти зараз потрібно підключати, тому що не завжди ми, як привикли, ми тренера, ми зараз деколи приходиться шукати якісь кошти, ми, так же кажемо, як ті надзирателі, ми шукаємо, що він завжди прийшов на тренування, ми контрольори їхнього життя, тобто все в одному. Тобто це не завжди виходить. Якщо це в тебе один спортсмен, це одна справа, якщо в тебе їх 10-15, то це досить важко. Ви а тенденції наші, я от сам деколи по собі. У нас школа в основному більш технічніша школа, я розумію, але у нас буває, як так починається сутичка, наші хлопці технічніші набирають балів, але до кінця, як то кажуть, сутички їх не дотримують, тому що не вистачає функціоналу, не вистачає, це як кажу, опять же, нашої роботи зараз, нам не вистачає якби спарингів більш міжнародних таких зборів. Щоб міняти, тому що ми дуже багато зборів ми проводимо вдома, в себе на базі, хоч у Заспі. Раніше була ще Алушта, туди приїжджало багато команд, зараз хоч у Заспі не так часто приїжджає хтось до нас. І більше з нашими подіями не сходить, тоді дехто боїться, плюс зараз ще й той карантин. Але нам цього не вистачає, тому що коли хлопці тренуються один з одним, вони десь один одного вже впізнають, і вони десь не ризикують, десь не загострюють боротьбу, а звичайно, є ті, хто, як не зважаючи ні на що, бореться що з одним, що з другим спарингом, він викладається до кінця, але це одиничні випадки. Якщо говорити про якусь системність, то потрібно, від цього потрібно. У нас, як правило, перед підготовкою до чергового старту виникають певні суперечності щодо кандидата, чи реально, на вашу думку, створити таку систему відбору, такі критерії, щоб у нас не виникало подібних суперечок. І чи буває ідеальний критерій? Я думаю, напевно, що не буває ідеального критерію. Тому що критерії ми, наприклад, складемо на початку року, на рік. За рік все, що хоч, може помінятися. Якщо нам, опять же, в загальному критерії спрацьовують, якщо брати на всіх, там, якщо в нас є 10 категорій, вони в загальному спрацьовують, але бувають виключення.
Це виключно ми маємо повинні розуміти. Тренера збірної це, в принципі, розуміють, деколи це не хочуть розуміти особисті тренера. Тому що ми бачимо, хто як тренується, хто як віддається. І коли, наприклад, образно кажучи, приїжджає спортсмен з дому, ми бачимо, в якій він формі, що він робить, чи він щось робив вдома, чи не робив вдома. Його віддачу, його відношення до боротьби, до своєї справи. І тоді, деколи приходиться робити такі непопулярні рішення, звичайно, вони не завжди в нашому тренерському штабу співпадають. Тобто не всі одинаково думають про це. Тобто приходиться голосувати. Але я рахую, що є там головний тренер, відповідальний, і, опять же, все ж таки він якби відповідальний, саме головний. В нього є, він має право, я думаю, що якби прийняти рішення і, в принципі, рішити, кого він бачить, іменно він, і якісь зробити там кардинальні зміни. Ще навіть не кардинальні, а там кардинальних змін, в принципі, не буває вже в такому річ. Бувають якісь такі моменти, нюанси, як то кажуть, прийняти в ту чи в іншу сторону. Віталій, питання конкретно до вас. За що ви любите боротьбу? Я не знаю. Що я люблю боротьбу? Чесно кажучи, я собі не задавав це питання. Якось вже 20 років, вже мені 38 буде, 27 років, як така в боротьбі. Напевно, цей сам спосіб життя, сам це все, що я роблю кожен день, напевно, це все мені подобається. Саме тренування, самі плани, самі виїзди, самі це навчання, чи тренувальні процеси, навчання, це ріст, це робота над собою, це постійно нові лиця, нові спортсмени приходять, кожна особистість допомогти досягнути чогось. Напевно, це вже як тренеру. Без яких чеснот в боротьбі неможливо досягнути успіху? В боротьбі, я думаю, що, напевно, в житті це цілеспрямованість, це віддача, це, тобто, це працьовитість. Ну, взагалі, якщо є, ти любиш те, чим ти займаєшся, ти будеш віддаватися з головою, ти будеш віддаватися наповну. Результат має бути. Також праця і праця. Така, самого таланту на одному таланті далеко не заїдеш. Які якості цінуєте в людях? Порядність, відповідальність, чесність, слова. Віталій, дуже дякую. Ну і зараз такий коротенький бліц наприкінці, щоб трошки жарена кінчу голубці. Жарена картопля. Жарена картопля. Смажена картопля. Ну, фільми, книги, музика. Все. В певному періоді часу, дня чи місяця, чи як така свого життя, десь колись хочеться більше книги почитати, десь колись просто фільм передивитися, десь колись просто музику послухати. Морозиво чи шоколад? Літо морозиво. Однозначно. Море чи гори? Щось я люблю і море, і гори. І гори особливо для мене останнім часом. Останнім мій відпочинку я їздив на гори, на лижі. Мені дуже сподобалось. І гори, і море. Ну, так, напевно. Тобто я не розділяю, чи то я. Вони немає, наприклад, якось конкретно там. Оця, наприклад, якась страва, все, без неї жити не можу. Мені подобається, ми настільки там. Все багатогранне, стільки всього є хорошого, як щось конкретно виділяти, навіть не хочеться чогось. Риболовля, полювання, подорожі. Подорожі, однозначно. Я просто не рибак і не охотник. Подорожі. Найулюбленіша країна. Україна. Так. Штанга. Але я скажу, мені дуже подобається. Я Італія. Мені дуже сподобалося. Я був на літньому відпочинку, на зимовому відпочинку. Останній чемпіонат Європи серед дорослих нас був в Римі. Ну, останній чемпіонат Європи в Римі для мене запам'ятався не тільки перемогою Новікова Семена, а взагалі мені місто Рим дуже сильно зайшло.
Ви бачили багато країн, але в Італії сподобалось найбільше, так? Так, я був у багатьох країнах, да, але от я кажу, я відпочивав літом в Італії, зимою був на лижах в Італії, і от зараз чемпіонат Європи, ну і був в багатьох країнах, був поєдно, мені Італія мені сподобається. Ще багато де я і не був, звичайно. Штанга чи турнік? Турнік. Гра чи крос? Гра. Головна мета в якості тренера? Головна мета в якості... Чого б хотілося досягнути в роботі тренерській, на легкій? Олімпійські. Учень на Олімпійські. На Олімпійські ігри, як мінімум, участь і медаль, звичайна медаль з Олімпійських ігор. Віталію, ну, чесно кажучи, слухай, ми не вклалися, я майже і не дивився на годинник, тому що ми хотіли трішки, щоб це було так компактніше, але ми чудово з тобою поговорили, зачепили всі ті питання, які хотіли розкрити. Що б тобі хотілося побажати всім, хто нас сьогодні слухав? Щоб побажати, незважаючи на карантині, на що життя продовжується, жити, шукати плюси з цього всього. Для мене трошки цей карантин якби такий... Я не то, що піддаю там сумнівів, я стараюся на нього не зважати, жити в принципі так, як і до того. Я виходжу на вулицю, бігаю, займаюся, читаю, є діти, плюси, дуже багато плюсів. Життя продовжується, всім успіху, всім спорт. Віталію, Віталію. І до зустрічі нашій збірні, нашої збірної, дійсно вже заскучали за збірною, я заскучав за зборами, за збірною. З цими емоціями, з цим своїм, як таке, життям, в яким ти живеш 27 років. Віталію, щиро від всіх борців, тренерів, всіх, хто був сьогодні з нами, щиро бажаю за душевну, щиру, відверту розмову. Дякую за цікаві, головне, корисні відповіді в плані гаджетів, в плані літератури, в плані роботи над собою. Також хочу побажати сімейного затишку, щоб дітки росли здоровими, щоб вони дійсно займалися хорошими справами. Хочу побажати успіху в тренерській роботі, щоб борці тернополяни тернопільської школи тішили вас частіше перемогами. Ну і звісно, дякую. І нехай всі задуми, всі плани, які ви маєте, хай вони всі здійсняться. Друзі, щиро дякую вам всім, хто був з нами. Бережіть себе, тренуйтеся, вдосконалюйтеся, радійте сонцю, радійте життю і до зустрічі в Олімпійському центрі. До зустрічі всім. Всім щасливо, всім пока-пока. Хай щастить. Дякую.